Вітаю. Як кажуть шаолінські монахи, всі проблеми від голови. В Україні купа проблем, і всі саме від голови. Ми не освічені і не любимо думати. А тому нами радо маніпулюють на чисті на руку політики, а також їх спонсори. Дуже легко казати на чорне-біле, якщо тебе ніхто не збирається перевіряти. За неписаними законами охлократії нам постійно підкидують гаряченьке – то утиски російської мови. Якщо на Востокі і в Криму люди хочуть говорити по-русски, відцепіться, відстаньте від них. То проблему вільного ринку землі. На розпродаж піде 72% території України. То тему пенсії або пільговиків кожна з цих проблем або не існує, або має єдине можливе рішення. Але для цього треба її раціонально оцінити. Але ми не хочемо цього робити. Зате ми радо підхоплюємо ідіотські гасла на кшталт «Не продамо нашу землю арабським шейхам!» Зі слиною з рота доводимо своєму сусіду, що землю нашу рідну скуплять саме араби, а не китайці. Та є проблема, яка знаходиться згори, над усім. І саме цим питанням політики жонглюють останні 5 років. Вони не будуть озвучувати єдине можливе рішення, бо це нівелює можливість маніпулювати невігласами, які раз у 5 років мають велику владу вирішувати. What do you want? Ця проблема – нерозуміння людьми сьогоднішньої війни. Нерозуміння, що ця війна почалася не в 2014 році, а десь так років 800 тому, за часів першої навали Золотої Орди, спадкоємцем якої і є сьогоднішня Росія. Ми ніяк не усвідомимо, що кінця цій війні не буде, доки існує наш біснуватий сусід. А існувати він буде довго, при будь-яких умовах, хто б там що не казав. Це величезна територія з безкінечною кількістю ресурсів, у тому числі і людського м'яса. Росія не бідна країна, там просто люди бідні. У тому числі й морально. Ми його зжигаємо. Ми його зжигаємо, цей коронавірус. Його не було і не буде. Стан війни – це єдиний варіант для України на самостійне життя. Припинення війни можливе лише за поразки України або зникнення Росії. Все. Інших варіантів немає. Варто усвідомити це і не слухати тих, хто вам обіцяє мир. Я не менше за інших хочу, щоб війни не було. Хочу займатися бізнесом, писати книги, подорожувати. А війна, ну, ніяк не сприяє моїм захопленням. Але закривши очі на проблему, суть речей не змінити. Саме розмови про мир вже завтра привели у владу тонни популістів і мерзоти. Да, а про внутрішній конфлікт. Як відомо, йде у нас війна, гібридна війна. Нам треба усвідомити, що ми, наші діти, і, можливо, онуки будемо жити з війною. На жаль, іншого варіанту мати самостійність для України не буде. Не при нас ця війна почалась, і не при нас вона скінчиться. Якщо ми хочемо бути українцями, війна має стати частиною нашої культури. Дякую. До зустрічі.